На Тернопільщині і далі фіксують ріст захворюваності на грип та ГРВІ. Лабораторно підтверджено 23 випадки захворювання на грип, 20 з них – вірус H1N1. На сьогодні епідемічний поріг перевищено у 14 районах та обласному центрі. Загальний показник захворюваності по області становить 78 випадків на 10 тисяч населення, при епідпорозі – 32 випадки. За прогнозами фахівців Держсанепідслужби, збільшення кількості хворих спостерігатиметься і наступного тижня. Тож лікарі рекомендують продовжити канікули усім загальноосвітнім закладам Тернопільщини. Епідемічна ситуація із захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області ускладнюється. Зокрема, станом за 21 січня на 15 адміністративних територіях вже перевищено епідемічні пороги. Це є 14 районів і місто Тернопіль. Продовжується в деяких вже, скажімо, не один день перевищені епідемічні пороги. Відповідно, за, скажімо, прогнозами певними, які ми провели, все ж таки прогнозується, що зростання захворюваності буде продовжуватися і на наступний тиждень. І, відповідно, ми відмічаємо, якщо за один день, за вчорашній день зареєстровано 1983 випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій, то порівняння, якщо провести порівняння з показником другого тижня, де було 3341, то ми бачимо, що за один день левова частка показника тижневого кількості захворілих людей. Відповідно, ми надіємося, що все ж таки десь, можливо, під кінець четвертого тижня захворюваність буде поступово знижуватися. Але тим не менше, показники, які є вже на сьогоднішній день, говорять про те, що, можливо, перевищення епідемічних порогів буде, і, мабуть, ми на кінець цього тижня також будемо відмічати, що все ж таки буде перевищення епідемічних порогів більше, ніж два рази.